Добрий вечір, як завжди у цій порі у прямому ефірі телеканалу ТВІ. Сьогодні про головне говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, 4 грудня, середи. І для початку вже традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. На Євромайданівців відкрили 53 кримінальні справи. Микола Азаров західним областям. Хто страйкує, той лишиться без грошей. Президенти України Кравчук, Кучма та Ющенко підтримали Євромайдан. Генеральна прокуратура безстроково заблокована. Завтра пікетуватимуть офіси Ахметова. Прокуратура відкрила справу проти Беркута. Більше новин читайте та головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну а почну з того, що Микола Азаров сьогодні заявив про те, що влада готова до діалогу з опозицією вже у четвер, якщо будуть розблоковані адміністративні будівлі. Про це він заявив під час зустрічі з генеральним секретарем Ради Європи Турбьорном Ягландом. Азаров підкреслив, що ситуацію в країні необхідно врегулювати, і тому уряд закликає представників опозиції сісти за стіл переговорів. Головною умовою круглого столу, на думку Азарова, має стати розблокування всіх адміністративних будівель. Про це і говоритимемо сьогодні. Чи можливе порозуміння і скільки триватиме Євромайдани в Україні. Нашими гостями сьогодні є Владислав Лук'янов, перший заступник голови фракції партії регіонів у Верховній Раді, Володимир Яворівський, народний депутат фракції ВО «Батьківщина», Юрій Сиротюк, нардеп фракції ВО «Свобода», Валерій Пацкан, народний депутат фракції «Удар», Тарас Березовець, політичний консультант, директор Берта Communications, і Степан Гавриш, віце-спікер Верховної Ради 2000-2002 років. Друзі, я вас всіх вітаю, запрошую відразу до слова Валерія Пацкана і Степана Гавриша. Будь ласка, йдіть до наших пюпітрів, а поки ви йдете, давайте подивимося відео нашого генерального прокурора. Він сьогодні погрожував учасникам Євромайдану кримінальними справами за захоплення адміністративних будівель. Слухаємо генерального прокурора. Захоплення будівель і споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян, блокування руху на відповідних дорогах – це кримінальні злочини. І хто б їх не вчинив, буде відповідати згідно закону. Звертаюсь до всіх організаторів масових акцій. Не підбурюйте людей на протиправні дії. Хочу застерегти гарячі голови. Тут не може бути жодних компромісів, жодних політично вмотивованих рішень. Мирні акції не можуть проходити з проявами бандитизму та хуліганства. Окрема вимога до правоохоронців – мирні акції вашими зусиллями не повинні переростати у протистояння. Я наголошую, будь-які прояви зневаги до закону будуть мати відповідну правову оцінку. І без різниці, хто їх вчинив, оскільки закон один для всіх. Це був генеральний прокурор України пан Пшонка. Пане Степане, вам слово. Це погроза від влади чи... Ну, застереження до опозиції, як можна розцінювати сьогоднішню ситуацію і сьогодні взагалі сьогоднішню напругу у стосунках між владою і мітингувальниками на вулицях? Це поганий знак, дуже поганий, оскільки після жахливих подій на Майдані вранці 30 листопада треба розмовляти мовою компромісів. І не варто наголошувати, що компроміси, пошуки солідарної позиції між владою і опозицією мають вирішуватися шляхом демонстрації сили. Це треба тільки до ескалації сили. На вулиці сили народу набагато більше, вона набагато потужніша і не передбачив на своїх діях зупинити її силою влади не вдасться. Це революція. Ще до 30 листопада це був протест, який міг би закінчитися в тих же палатках. І ми б сьогодні, можливо, не вспоминали про події, які мають місце. Але 30 листопада розбудило Україну, українців, розбудило опозицію. Воно зробило її лідером політичного процесу в Україні. Ще вчора паркетна, сьогодні вона досить революційна і досить потужно працює на Майдані, очолюючи політичний процес суспільства. В революції немає стабільних законів, вона завжди виробляє свої закони. В революції існують політичні процеси, які часто не підпадають під логіку, волю, тлумачення стабільної правової ситуації в Україні. Коли на вулиці виводять внутрішні війська, то хочу сказати, що в законі про внутрішні війська вони залучаються виключно для захисту правопорядку, але ні в якому разі не для розгону мирних демонстрантів. Коли ми бачимо на вулиці пряме вчинення злочину, я як кваліфікований юрист, сподіваюся, що цьому немає сумніву і у вас, і тих, хто мене сьогодні бачить, скажу, що
прояви не просто насильства, садизму, навіть катування, жорстокого і абсолютно безмотивного, але просто навмисне нанесення тілесних ушкоджень, які можна кваліфікувати також як замахи на життя людей, багато з них зникли сьогодні, неможливо тягнути розслідування. І замість того, щоб покарати саме тих винних, хто спровокував це, хто приймав цьому участь, сьогодні покарали, власне кажучи, безвинних мітингарів, які вийшли в своїх емоціях з пошуками мирного способу розв'язати кризу, яка відбулася в Україні, яка перейшла сьогодні в революцію. Завдання влади полягає в головному – не допустити перестання революції в силову систему усунення влади. Тоді це буде надзвичайно важка громадянська проблема, конфлікт, власне, криза, з якої дуже важко виходити. Пане Валерію, ну Пшонка погрожує, а Азаров каже, розблокуйте, і тоді сядемо за стіл. Це так, кнути пряник? Як ви на сьогодні оцінюєте можливість до діалогу? По-перше, з Азаровом вже ніякого діалогу не буде. У позиції є чіткі вимоги, що цей уряд повинен піти у відставку. А Пшонка – це та людина, яку треба мала стояти на захисті інтересів українського народу, займається зараз погрозами. Треба знаходити компроміс. Я на 100% погоджуюсь з паном Степаном, що це революція і маси зараз виробляють свою стратегію, свої умови. І опозиція, чи лідери опозиції, чи народні депутати, ми лише намагаємось скерувати, щоб не було подальших радикальних дій, які відбувалися. А те, що сьогодні затримано 9 осіб, хлопців, у котрих двоє, троє дітей, де кримінальних 9 справ написані однією рукою, де у всіх, у речових доказах, вибачте мене, всіх знайшли однакову суму – 93 гривні. У всіх показах одні ті ж свідки. Два бомжі, яких відмили, яких дали там, чи нагодували, чи дали їм якихось певних коштів, і вони свідчать по всім 9 кримінальним справам. Я завтра, як голова комітету, ми збираємо позачергове засідання і хочу бачити представників Генеральної прокуратури, представників УМВС, і хочу, щоб вони дали реально свою оцінку тому, що відбувається зараз. Зараз у нас є інформація, що є проблема у Беркута. Уже всередині між собою починаються розмови. Почалися оприлюднення працівників Беркута, котрі катували, жорстко катували дітей. Ідентифікація. Ідентифікація. Зараз ми покажемо одного з них, знаєте, щоб всі були відомі. І повірте мені, на сьогоднішній момент в громадських активістів, в опозиції є вже всі керівники тих беркутів, тих підрозділів Беркута, які вчиняли ці дійства. Сьогодні вишукуються всі адреси домашні. Я думаю, що це не є проблема, тому що це можна елементарно дістати. І як потім цим хлопцям повертатись до своїх домівок? Як цим хлопцям потім дивитись в очі своїм рідним? Ну, ми теж стоїмо, як один із народних депутатів від опозиції, я теж не хочу, щоб в Беркута цих хлопців, тому що ми такі самі громадяни, були проблеми вдома. Але те, що вони вчиняли, ті жорсткі катування, за те вони повинні понести покарання. Це без обговорень, і вони за це повинні віддати. І ті командири, які віддавали накази, і ті кримінальні справи, які зараз порушені проти тих активістів, ми будемо подавати апеляції, будемо намагатись закриття цих кримінальних справ. Ну, але ми знаємо, що у нас зараз суд в Україні, самий гуманний суд в світі, і він приймає рішення, які собі хоче. Пане Владиславе, ви як представник правлячої фракції, партії, чи є у партії регіонів зараз план виходу з кризи на сьогоднішній день? Який він? Я матиму можливість виступити і говорити. Якщо ви вважаєте, що можу зараз говорити, то хочу сказати, насправді ми розуміємо, що Україна і ми всі разом опинились у досить непростій ситуації. Ми розуміємо, що всі ці збурення, вони проходять, і всі ми залишаємось, ніхто нікуди не дінеться з нашої країни. Як ми тут жили один з одним, тобто політичні сили, так ми будемо тут жити всі разом. І тому я вважаю, що не дивлячись на те, що опозиція є зацікавленість, підбурюючи населення отримати політичні бали, я вважаю, що це недалекоглядна позиція, це короткозорість. Насправді, якщо є сильна державницька позиція, не потрібно заважати рухатись в напрямку Євросоюзу з найбільш сильною
економічно обґрунтованою позицією. Якщо є у уряду можливість отримати додаткові надходження, додаткові кошти до нашої економіки, треба це підтримувати, а не заважати. Якщо є незгода, і тут можна погодитись, я сподіваюся, що тут не може бути іншої думки, будь-який громадянин України підтримує ту ситуацію, що не можна бити людей, що не потрібно використовувати силу надмірним шляхом. І в цьому питанні винні не солдати, яким дали цю команду. Можливо, є людина, яка несе відповідальність, хто дав цю помилкову команду. Не питання притягти якогось одного хлопця. Хлопці зараз у дуже складній ситуації. Вони стоять між мітингувальниками і вони намагаються витримати той баланс. Коли в міліціонера кидають пляшками, коли в міліціонера кидають арматуру, б'ють камінням його, повірте мені, витримати ситуацію я не виправдовую, але я хочу помовчати трохи. Я хочу сказати, що потрібно знайти провокаторів, і ми розуміємо, що опозиція сьогодні не контролює той Майдан, тих людей, які зібрались. Я звертаюсь, я закінчу. Ви дали мені слово, дайте закінчити думку. Дуже важливо. Я звертаюсь до батьків, до усіх людей, що ви подумайте, утримайтесь від конфлікту, утримайте своїх дітей вдома. Вам це не потрібно. Нам потрібно шукати шлях порозуміння, а не підбурювати людей. Сьогодні до мене звернулись кияни, які сказали, забезпечте порядок. І я, з одного боку, мені приємно було, спілкувались після мітингу, вийшов, були представники опозиції, які спочатку були обурені, налаштовані пане на конфлікт. Пане Макена, коротше, будь ласка, вийдете справді. Ну, я один з добре, але коротко, 30 секунд, тим більше. Але дуже яскраво. Да. І я хочу, дякую вам, але хочу сказати, коли почали розмовляти, почув, що усі за євроінтеграцію, це нас об'єднує. Усі розуміємо, що потрібно шукати вихід. Всі розуміємо, що якщо крокуємо до Європи, вихід мусить бути демократичним в площині законодавства. Тому що ми також були в опозиції, також ходили такими хороводами, дякую, як зараз ви ходите. Дякую, і я розумію, що нічого конструктивного це не дає. Репліку. Я вважаю, що пояснення пана Владислава не має жодного відношення до запитання. Тобто плану ніякого немає, наскільки я зрозумів, у партії влади, але не в цьому справа. Я хочу поправити одну дуже типову помилку. Ви ж не сказали нічого впродовж 5 хвилин розмови. Ви ж мене перебували весь час. Пан Владислав вийде і потім розкаже. Хочу всім нам допомогти. Знаєте, як би вам сказати, попробувати всім нам зрозуміти, що типова помилка, яка зазвичай звучить із вуст представників влади, полягає в тому, що ми йдемо в Європу за економічним добробутом. Це цивілізаційний вибір. Це набагато складніша формула. І економіка туди відіграє роль. Але навіть не головну. Ні, вибачте мені, це якраз угода про асоціацію, це політичний документ. А договір про зону вільної торгівлі... Тільки проститут це... вибирає, хто більше грошей дасть. Да. А люди вибирають ще одне питання, пане Владислав. Я би хотів сказати, що на Майдані 30 листопада ніхто нікого арматурою не бив. Нікого пляшки ніхто не кидав. Діти спали в палатках, їх витягли безвинних, сонних і нещадно топтали. Ви не дали на це пояснення. Що ви говорите, що ви ухиляєтесь від відповідальності. Більше того, хочу вам розкрити великий секрет, який написав законодавець. Тобто ви, міліції заборонено застосовувати силу проти людей. Тільки в випадку необхідної оборони, тільки в випадку, коли вона переслідує злочинців. Між іншим, ключова функція внутрішніх військ – переслідувати, етапувати, конвоювати злочинців і так далі. Охороняти свої важливі об'єкти. Пробачте мені, налаштовані, вони на це націлені постійно. І тому допускати їх до політичних акцій неможливо. Це вийдете неправильно. Зараз ви вийдете, скажете все. Я хочу закінчити думку. Ще раз хочу сказати, що мова йде сьогодні не про те, ми ведемо відкриту дискусію, в мене ж немає жодних політичних уподобань на відміну від вас. Я захищаю лише правду і честь, яку представляю тут як професіонал. Скажу вам головне, що на вулиці не заворушення, на вулиці не протистояння, на вулиці цивілізаційний вибір людей, які перерізали революцію, оскільки є еволюційні гасла, є блокування систем влади, є боротьба за те, щоб ця влада пішла, і це початок революції. Вона може задихнутися, без сумніву. Все буде залежати від того, наскільки кваліфіковано
виправдано, і головне свідомо і сміливо діяти опозиція, яка очолює сьогодні революцію. Але в цілому треба розуміти, що на вулиці інша ситуація, і погрожувати людям сьогодні ескалацію насильства, погрожувати можливості застосування нової сили було б, знаєте, неправильним і небезпечним навіть. Тому я вважаю, нам треба тут шукати цю дорогу. Як це зробити? Національний круглий стіл, звільнити вимоги, піти на зустріч, звільнити уряд Азарова. Але уряд Азарова, якщо піде відставку, буде виконувати свої обов'язки безкінечно довго. Поміняти цей уряд на інший уряд, куди війдуть представники опозиції, тоді всі розійдуться. Що робити? Давайте відповімо на це питання. Друзі, зараз я надам слово, пане Валерію. Хотів сказати, ось повідомити про що. Прокуратура Києва розпочала досудове розслідування через побиття журналістів працівниками Беркуту 1 грудня під адміністрацією президента. Про це повідомила прес-служба Київської прокуратури. Досудове розслідування розпочато за ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 365 КК України «Перевищення повноважень» і статті 171 Кримінального кодексу «Перешкоджання професійній діяльності». Прокурори просять у зв'язку з цим представників ЗМІ сприяти слідству, не затягувати процес розслідування, не ігнорувати виклики слідчих та надавати усі дані. Ми сприяємо Генеральній прокуратурі. Зараз покажемо людину, яка побила нашого колегу, журналіста телекомпанії Reuters, Гліба Гаранища. Це сталося в ніч проти 2 грудня, якщо не помиляюся, з п'ятниці на суботу. Будь ласка, давайте подивимося цю фотографію. Ну, за нашою інформацією, це Євген Федорович Антонов, ВО командира 3-ї роти Беркуту Київського. І за інформацією Української правди. Просимо Генеральну прокуратуру перевірити, чи це ця особа, і здійснити очну ставку між Глібом Гаранічем і Євгеном Федоровичем Антоновим, якщо це правда. Пане Валерію, будь ласка. Я дуже коротко. В Кримінальному кодексі, пан Степан не дасть мені збрехати, є такий розділ, як військові злочини. І є таке чітке визначення, правомірний, неправомірний наказ. Коли ці хлопці виходили, вони мали чітко усвідомлювати, що вони роблять. Це по-перше. По-друге, вчора партія регіонів мала шанс компромісу. Вчора ми були в Верховній Раді, вчора можна було відставити уряд Азарова. Хто схоче компроміс? І все ніби було б врегульовано. Але хто хоче, той шукає спосіб, хто не хоче, той шукає причини. Друзі, дякую. Будь ласка, займіть свої місця. У нас небагато часу, пан Яворівський і пан Лук'янов. Будь ласка, до ваших пюпітрів. І давайте подивимося ще одне відео. Сьогодні Володимир Олійник заявив про те, що готується провокація, що невдовзі на Майдані мають виявити труп невідомої людини. І давайте послухаємо, що каже опозиція про це, і потім обговоримо в студії. Будь ласка, можливість такої провокації. Нас просто обурює та заява, яка прозвучала з уст народного депутата Олійника. Це після того, як ми в приміщенні голови Верховної Ради і в присутності представників партії регіонів повідомили їх, що ми знаємо їхні підлі плани про те, що вони мають намір пускати кров далі. І не виключено, що влада буде зацікавлена в тому, щоб організувати декілька трупів під час нібито сутичок, які вони будуть провокувати. То вже моментально, я так розумію, на випередження Олійник вирішив зробити таку заяву, що ще раз підтверджує, що влада готується до такого сценарію. Окрім того, ми постійно заявляли про те, що невідомо сьогодні місце знаходження більше десятка активістів Майдану, які пропали після 30 листопада. І відповідно ми не виключаємо, що серед тих людей, які сьогодні безвісти пропали, можуть бути люди, які вже може і не живі. І цілком може бути, що влада саме для того, щоб спровокувати ситуацію і далі звинувачувати опозицію, якраз устами Олійника озвучила їхній підлий план. Пане Владиславе, ну підлий план, я не буду давати оцінки. Розкажіть, про що заявив Олійник, будь ласка, про які провокації йдеться мова? Ви знаєте, я чув зараз тільки заяву представника «Свободи», і я звертаюсь зараз до генерального прокурора для того, щоб взяти на контроль цю заяву. Тому що коли йде питання про життя людини або кількох людей, і зараз намагаються затягти нас в революцію, а революція завжди – це насилля, це кров. Я вважаю, що нікому в українському суспільстві це не потрібно. Нам потрібно знайти вихід з цієї ситуації, нам потрібно пригасити емоції, нам не потрібно піддаватись будь-якій істерії, яку нам нав'язують.
потрібно чітко розуміти. По-перше, європейський вибір зберігається. По-друге, зараз уряд працює над тим, щоб знайти найбільш вигідні для України умови вступу до Євросоюзу. Якщо мій колега по парламенту каже, що тільки проститутки шукають цей такий вихід, де більш вигідно, то я сподіваюся, що він має досвід знаходження в такому стані, якщо він може це казати. Тому я хочу сказати, що потрібно відійти від конфліктів, від образ, від закидів один одному і шукати порозуміння. Який план, запитував пан Гавриш? По-перше, знизити градус емоцій. По-друге, сісти за стіл перемов. Більш того, залучити до цих перемов, ми бачили представників громадянського суспільства, які не дозволили себе забовтати, не дозволили відсунути себе від цих переговорів. І на цих перемовах почути голос різних верств населення. Тому що зараз ми чуємо тільки голос політиків, які дискредитували себе на минулих виборах, які дискредитували себе обвалом економіки у 2008-2009 році, які дискредитували себе обвалом гривні і не зрозуміло, куди пішли велетенські астрономічні фінансові потоки і гривня чому знецілилась в дуже стислий період часу більше, ніж вдвічі. Чому це відбулося? Як це відбувалося? На ці питання ми не маємо і зараз відповіді. Але я хотів би, щоб ми все ж таки дивились у майбутнє. Я хотів би, щоб ми будували сильну, міцну, потужну Україну. Єдину. Не одне покоління українців мріяло про те, що Україна буде вільною, незалежною державою. Зараз ми бачимо, як робиться провокація для того, щоб зруйнувати цю мрію. Мрію наших батьків, наших дідів, наших пращурів. Для того, щоб ми були вільною, незалежною, сильною державою, потужною державою. Хіба не за це на словах ратують наші опоненти? Так, але де справи, де діл, де ми бачимо хоч один крок в практичній добре. Поможте, я вас слухав. І хочу сказати, що потрібно працювати. Що ви зробили хоч один практичний крок з того, що ви обіцяли на виборчій кампанії? Що ви зробили? Де результати? Люди в тих регіонах, де у вас більшість, вони бачать, що тільки зубожіння, нічого конкретного зроблено не було. Сьогодні кияни звертаються до партії регіонів. До мене особисто підходили студенти з різних вишів і казали, ми проти цього, ми хочемо навчатися, ми хочемо, щоб в нашій державі був спокій. І ви, як влада, відповідальні за те, щоб підтримати порядок і завершити конфліктні ситуації. Є намагання до громадянського протесту? Будь ласка, я готов вас вислухати. Більш того, я готов битись за те, щоб ви мали можливість висловити свою позицію. Але я проти того, щоб ви били вікна, захоплювали адміністративні будинки. Це не підтримує і Європа також. Тому, якщо казати про план і про вижимку його, резолюцію. Перше, потрібно знизити рівень напруги. Друге, потрібно сісти за стіл перемов і знайти реальні, не закиди якісь, а реальні шляхи для того, щоб виробити спільну позицію. І третій крок, ми повинні на вигідних для України позиції, а не так комусь бажається або здається щось, що вигідно, це не вигідно, або вигідно це якійсь політичній силі. Це мусить бути вигідно всій Україні. Тільки це може нас об'єднати. Дякую. Ну, я нагадаю все ж таки від себе, що Володимир Олійник заявив про те, що опозиція готує провокації для того, щоб загострити протестну ситуацію в країні. І на брифінгу він це офіційно заявив. Я вважаю, що від цього ми мусимо відійти. Гаразд. Я просто поясню, в чому ситуація. Він каже, що обговорюється питання щодо вбивства когось на Майдані або підкидання трупу для того, аби загострити ситуацію. І засоби ситуацію масової інформації теж, якщо втягують такі речі в громадянське суспільство, ставлять на обговорення, то це сором, повірте мені. Пане Лук'янов, це Олійник заявив на офіційній прес-конференції. Ми хіба не маємо про це повідомляти? Я не розумію цих закидів. Я не підтримую рух в цьому напрямку. Добре, пане Володимир. Шановні наші телеглядачі, ви почули
потік підсвідомості. Я переконаний, що це підсвідомість, а не свідомість. Перше, я б дуже хотів сказати вам, пане Лук'янов, про те, що в мене таке враження, таке відчуття, я маю на нього абсолютне право, як людина, як громадянин, що ви абсолютно не помічаєте про те, що в країні сьогодні зовсім інша ситуація, ніж була ще 10-15 днів. На Майдані збираються сотні тисяч сьогодні українських громадян. А ви говорите з нами ще сьогодні так, ніби це місяць тому, і ви всі такі, знаєте, шикарні, такі всі при владі, все у вас у руках і таке інше. Отямтеся. Друге, що я хочу сказати. Мене ніхто не може звинуватити. Ми з паном Степаном знайомі вже скільки літ і таке інше. Ніхто не звинуватить, що за мої роки в політиці я колись був політичним яструбом. Я завжди шукав компромісу. Я хочу заявити сьогодні про те, що ось я, Володимир Яворівський, після вашого вчорашнього голосування, коли фактично ви взяли кров дітей наших, студентів наших, молодь нашу, ви взяли на свої руки, ваші руки, не перебивайте, я вас не чіпав. Ви перебивали. Я вас не перебивав, ви мені не цікаві, щоб я вас перебивав. Ви взяли цю кров на свої руки. Після цього ви для мене вже не політичний опонент. Ви рухаєтеся до образу мого особистого ворога і ворога українського народу. Ви взяли на себе цю кров. Ви подивіться, що говорить ваша партія. Сьогодні Олійник, який, до речі, був шестіркою, я його називаю, у четвірці Канівській, сьогодні вже опустився, вже шастає по цих поморгах для того, щоб знайти якісь аргументи. Вже немає ніяких аргументів, він вже їх там шукає. Через те, вчора ви зробили фатальну помилку. У вас був момент ще отямитися, послати цей бездарний уряд. Цей Азаров нікому не потрібний. Він не потрібний ні Януковичу. Це сіра просто маса, яка абсолютно нічого не вирішує. Я маю інформацію про те, коли він сам казав. Я нуль, ідіть туди нагору, там вирішуйте ваші питання. Не послати його у відставку, ви б хоч трішечки очистилися. Через те, з вчорашнього дня годинник працює в зовсім іншому ритмі, зовсім іншому режимі. Я спокійний, як ніколи, дивлячись вам прямо в очі. Через те, що заявляє зараз Пшонка, замість того, щоб зайнятися. Сьогодні все українське суспільство, кожна бабця в селі знає про те, що прийшли провокатори. Корчинського, не Корчинського. Займайтеся ними. Ким займаються? Учора 6 невинних, 9 людей, один... Троє дітей у нього в броварах живуть. Вони його хворого привозять до суду і кидають його в каталажку. Ви думаєте, що ви будуєте ту країну, про яку ви оце щось там, значить, молотите там і таке інше? Повірте мені, час змінився. Народ не відступиться. Я не ідеалізую сьогодні опозицію. Вона робить помилки і зробила чимало помилок. Але іншої опозиції в нас сьогодні немає. Іншої немає. Через те... Народ сьогодні, Майдан, я сьогодні ночував на Майдані, весь день народ піде до кінця. І через те балачки, да, ми згодні. Для того, щоб нас ніхто ні в чому не звинувачував, я відповідаю на ваше запитання. Ми готові сісти за стіл, але протягом одного дня розтягувати ці столи і дискутувати, але з Януковичем, з Азаровим говорити, ми не маємо про що. З Януковичем, він головний винуватець цього всього, він очолює цю партію, він нею керує. Він їй нав'язує свою ідеологію. І якщо він відмовиться від компромісів, а компроміс дуже простий, уряд послати у відставку, це ще є шанс хоч трошки якось, ну, скажімо, демократизувати цю ситуацію. Але я переконаний, що він на це не піде. Тоді залишається одне єдине – відставка головної сьогодні людини, яка привела Україну до повного економічного занепаду, до повного абсолютно провалу, і який сьогодні торгується... Сьогодні випливла інформація, я не знаю, чи Степан про неї знає. Головна умова сьогодні Путіна, я хочу, щоб на ТВІ це прозвучало. Головна умова Путіна – це Медведчука поставити прем'єр-міністром. Ви собі можете уявити, який там цей Азаров не є, йому ця Україна два спереду, три до заду, як кажуть галичани. Але поставити ще цього чоловіка, який цей народ і цю націю ненавидить всіма фібрами. Через те, я ще раз кажу, вихід є, він буде. Не захоче Янукович вирішувати питання цивілізовано. Вони будуть вирішуватися інакше. Я не хочу цього. Я хочу. Революція, до речі, як сказав Степан, до речі, була ще кілька днів тому, була демократична, тиха. Ви першими вночі пустили кров, ви перевели її на зовсім інші рейки. Ви налаштували проти себе українське суспільство. Через те ви будете пожинати плоди того, що ви наробили. Я хочу... Стисло відреагувати. Я хочу сказати, що ми шукаємо вихід з цієї ситуації. А ви підливаєте олію до багаття. І історія нехай розсудить нас. І розсудить вона досить швидко.
Тому що сьогодні люди вимагають спокою, сьогодні люди вимагають розв'язання цього конфлікту. Ті люди, які вийшли на Майдан, в тій ситуації, потягнуться. Ті люди, які вийшли на Майдан, я з повагою до них ставлюсь за їхню громадянську позицію, але це не більшість України. І я вам хочу сказати, що я з повагою ставлюсь до кожного громадянина нашої держави. І хочу сказати, що дуже цинічна позиція підбурювати і підливати олію до багаття. І ви це зараз робите. Тому звертаюсь до усіх громадян України. Прислухайтесь до тих гасел, які вам нав'язують. Я розумію, що були помилки, за які люди, які їх пропустились, мусять бути покарані. В цьому немає жодного сумніву. Немає жодного сумніву в тому, що ми підтримуємо напрямок євроінтеграції. На цьому також не потрібно спекулювати. А ви зараз намагаєтесь зробити все, щоб зруйнувати державу. Не можна цим ризикувати. Ви забули, пане Яворівський, що ви довели до банкрутства Україну. Ви знецінили гривню. Ви залізли до карманів більшості громадян. Друзі, я вас прошу. Пан Степан, будь ласка. Репліки по суті. Перше, давайте не будемо в емоціях забувати про певні фундаментальні істини. Відповідальність за стабільність держави несе не вулиця, не Майдан, навіть не позиція, а влада. Влада має шукати вихід з цієї ситуації, розуміючи реальність сьогоднішнього дня. Знецінювати проблему, яка існує в державі, це означає шукати приводи для якоїсь провокації, що весь, наприклад, надзвичайний стан. І друга репліка. Відносно того, що наша євроінтеграція зберігається, не зберігається. У пріоритетах Греції, яка почала головувати в Раді Європи, України немає. Це означає, що нинішня правляча еліта шансів вернутися до підписання угоди з Європейським Союзом практично немає. І з цього треба виходити. Отже, мова йде про те, що це криза, яка не тільки внутрішній характер, але й зовнішній. Зверніть увагу на реакцію зовнішнього світу, західного світу. Жодний політичний інститут, я не кажу про держави і про уряди, не стоїть на стороні влади. Весь світ стоїть на стороні Майдану, на стороні опозиції, на стороні цих людей, яких проти яких застосували таке насильство. І всі попереджають про неприпустимість такого насильства. Тільки відбудеться черговий акт такого насильства, мені здається, будуть задіяні міжнародні механізми, які принципово покінчать з можливості вести діалог і влаштувати такі великі пане національні конгресів. Дякую. Я хочу просто до того, що сказав пан Степан, а потім взагалі в такий важкий час в Україні такі події відбуваються. Президент їде в Китай, де його приймають там на другому чи навіть на третьому рівні, який взагалі є. І сьогодні в інтернеті вже є інформація, що фактично відмовилися допомагати Україні. Покинути країну лідеру, президентові на призволяще сьогодні, ну це є абсолютна безвідповідальність. Я іншого пояснення. Дуже коротко і зараз я Китаї євроінтеграція. Пане Олександр, я хочу сказати, що якщо ми кажемо про те, що дійсно потрібно шукати порозуміння, то потрібно один до одного ставити з повагою і перейти на тон нижче. Я зробив це і пропоную вам зробити також. Це перше, що хочу сказати. Друге, я дійсно погоджуюсь, і добре, що пан Степан почув, що дійсно влада розуміє, що функція влади, завдання влади – зберігати і підтримувати в державі спокій і стабільність. Це завдання влади. І це від нас вимагають сьогодні досить багато громадян, які стурбовані тим, що зараз відбувається. І в цій ситуації є пропозиція з повагою до колег по опозиції, фактично і до студії, частини тих, хто нас дивиться, що нам потрібно зважено підходити до вирішення цих питань. Якщо є у когось, навпаки, позиція підлити олії до багаття, будь ласка, але я хотів би, щоб люди це побачили. Дехто олії, дехто крові підливає. Дуже коротко, покарати винних. Винних
може покарати зараз тільки президент. І я не вірю, що будь-який беркутівець чи будь-який командир роти Беркуту виконував цей наказ, не погоджуючи його із міністром Захарченком, а відповідно міністр Захарченко із президентом. Так що ваш президент знає чітко, що ви наробили. Я хочу сказати вам, але не хотів би до цього повертатись. Я не хотів би нагадувати про те, що частині хлопців, які працювали в Беркуті, вибили очі, комусь розтрощили щелепи арматурою. Не хочу повторювати, досить так, багато. Так це ті ваші люди, котрі ви звезли. Хочу, і далі звозити. Набираєте в областях по 300-500 гривень людей. Слухайте, і якщо ми бажаємо все ж таки, щоб був діалог, давайте спокійніше, так, навіть такі емоційні речі. У нас, виходить, в студії монолог ваш виключно. Ні, ну я вас слухав і відповідаю вам. Але ви починаєте перебувати. Сподіваюся, що ви дослухаєте. Так, звичайно. І хочу сказати, що нам навіть складні, дуже складні питання потрібно розв'язувати. Не потрібно знайти когось крайнього. Потрібно зробити аналіз, слідство підтвердити. Ніхто не відмінював в Україні презумпцію невинуватості. І потрібно, якщо є людина, скоїла злочин, потрібен бути осуд і громадський, і юридичний. І він мусить бути у чіткій відповідності. У чіткій відповідності до законодавства. Дякую. Якщо ми бажаємо зберегти мир та спокій Дякую. В нашій державі. Будь ласка, займіть свої місця. Запрошую Юрія Сиротіка та Тараса Березовця до наших тюпітрів. Від себе хочу сказати, що, як з'ясувалося, начальник столичної міліції Валерій Коряк все ще перебуває на своїй посаді. Він сьогодні давав свідчення в Генеральній прокуратурі в рамках розслідування кримінального провадження про перевищення повноважень. І Коряк повідомив, що він продовжує виконувати обов'язки начальника столичної міліції. Далі цитата. Міністр поки не прийняв рішення щодо мого прохання про відставку. Нагадаю, що ще 2 грудня під час зустрічі з послами іноземних держав Микола Азаров заявив про те, що Коряк вже звільнено його з посади керівника столичної міліції. Коряк відсторонений від виконання службових обов'язків. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Значить, Інтерфакс Україна помиляється. Я нагадаю, що саме йдеться про 30-те в ніч з 30 листопада на 1 грудня, саме коли побили Гліба Гаранища, фотокора британської агенції Reuters. Тарасе, будь ласка, ваш коментар. А що далі? Ви знаєте, мене як журналіста за освітою найбільше вражає безпрецедентна кількість працівників медіа, які зазнали насильства, причому абсолютно переважній більшості з боку правоохоронних структур. Чим відрізняються ті люди, які носять погони, які приносили клятву на вірність цій країні, які фактично зрадили свої присязі і працювали проти людей, які виконували там свій професійний обов'язок. Це кількість, вона не є, це не голослівні слова. 51 працівник ЗМІ на сьогоднішній день зазнав знущання і нападу при виконанні професійних обов'язків. Причому абсолютна більшість цих випадків була спричинена нападами працівників міліції або інших спеціальних підрозділів. Сьогодні спеціальну заяву з цього приводу зробила Міжнародна федерація журналістів. Україна встановила черговий антирекорд. В Європі за такий короткий період часу така велика кількість людей не страждала, на хвилиночку, з часів Югославського конфлікту. Тобто, коли була війна громадянська в Югославії, тільки там були такі великі показники. І у мене питання, чи може влада вважати себе цивілізованою, чи може вона вважати себе достойною того, би приєднуватись до Європейського Союзу, тому що Європейський Союз – це не лише безвізовий в'їзд. Це, насамперед, цінності, які розділяє абсолютна більшість члени 28 країн, членів Європейського Союзу. Чи може вона вважати це нормальним, якщо люди, які найняті на гроші платників податків, які підпорядковуються державній владі, виступають не в ролі захисників, яка їм прописана в законі, а в якості злочинців. І після того ми чуємо заяви генерального прокурора, який звертається не до працівників, по суті, правоохоронної структури. Він так оптично сказав в кінці, да, ми всі маємо виконувати обов'язок. Мої колеги вже задали питання, скільки працівників міліції на сьогоднішній день затримані і притягнуті до кримінальної відповідальності? Нуль. Жоден працівник, хоча ми маємо фотосвідчення, які були зроблені постраждалими журналістами, відео, фотофіксація того, як працівники ЗМІ, міліції по звірячому нападали. Я сьогодні читав
газету «Факти», яку навряд чи можна підозрювати в симпатіях до опозиції. І я раджу почитати її всім депутатам від партії регіонів, тим людям, які вчора підтримали вотом довіри уряду Миколи Азарова. Там є свідчення трьох людей, які постраждали внаслідок цього звірячого побиття трьох студентів, абсолютно. І я коли читав, коли люди тікали, і їх фактично врятували бійці внутрішніх військ, які пропустили, коли за ними побитими гналися протягом там 2 кілометрів оці озброєні звірі, які били людей і фактично врятували тільки представники церкви, люди, які пустили. Да? От, всі кияни, да, всі, хто обізнаний з історією, вони знають, що останній приклад такий безпрецедентний був під час татарської навали. Да? Ну, це відомий приклад, коли кияни ховалися в Десятині церкві, і їхня доля, на жаль, виявилася трагічною. Це цинічне полювання було, да? Да, фактично, знаєте, людолови якісь, тобто в центрі Києва робилося, і коли там, значить, та дівчина, яку вважали померлою, значить, там є одна фотографія, де над нею схиляється працівник Беркуту, і були коментарі, от він, ну там справді таке враження, він би намагається допомогти. А вона каже, ні, це не було так. Він вхопив її за шалик і потяг отак по Майдану. Каже, що добре, що він був м'який, і я не задихнулася. Її просто в крові тягли по цьому граніту. І скажіть мені, чи ми можемо після того, після таких заяв, які були зроблені генеральним прокурором, от нормальна людина, чия дитина там, чи знайома ми постраждала, чи вони можуть спокійно це сприймати? Чи підливаємо олію до багатьох? Пане Тарасе, поки дякую. Я для того, щоб понизити градус, зачитаю сьогоднішню інформацію від МВС. Я думаю, що будуть прес-служба... покарані ці люди. Ми сподіваємося. Прес-служба МВС на сторінці МВС у Фейсбук сьогодні написала таке. Глава міністерства дав вказівку працівникам органів внутрішніх справ утриматися від застосування сили стосовно учасників мирних акцій, а також попередив організаторів цих акцій про спільну відповідальність за безпеку їх учасників. Віталій Захарченко заборонив працівникам відомства застосовувати силу стосовно учасників мирних зібрань, які наразі проходять у столиці України та інших містах держави. Слава Богу, я єдине... Треба утриматися. Я єдине нагадаю, я просто згадав п'ятницю минулу, напередодні цього побоїща на Майдані, генеральний прокурор Пшонка також гарантував всім учасникам акції, які не порушуватимуть закон, те, що сила проти них не буде застосовуватися. Пане Юрію, ваш коментар. Ну, перше, що хотів би сказати, знаєте, ми чомусь всі говоримо про п'ятницю, президент висловив жаль, побили студентів, ексцес виконавця і так далі, і так далі. Але виконавці досі при посадах. Сьогодні я, народний депутат України, не міг зайти в Верховну Раду, тому що підполковник Кусюк і Фещук, які керували побиттям студентів на Майдані Незалежності, вони сьогодні цинічно мені казали, що я нікого не зайду в Верховну Раду України. І будь-хто туди не міг пройти. Тобто вони всі, їх навіть не відсторонили від виконання. Це керівники Київського Беркуту. Це керівники Київського Беркуту, які були на місці подій. Ну, ми би ще повірили в якихось ексцес виконавця. Але коли на другий день друга хвиля Беркуту, яка захищала вулицю Банкову, била персонально лікарів і журналістів, добивала журналістів, які знімали, пояснюючи їм, що вони цього не будуть робити. Це ми просто, коли ми аналізуємо цю ситуацію, ми повинні розуміти одне. Ми єдина країна в Європі і в світі, якою керують бандити і кримінальні авторитети. Це не люди, це не громадяни. Вони не розуміють ні Конституції, ні законів. І вони під себе заточили ту систему. Але дуже добре, що вони вчора не проголосували за відставку уряду. Тому що вони цю систему затаїли б. Вони, знаєте, як загнаний звір. Тихенько би затаїлося і далі вели би політичні репресії. Тепер вони нації не дали вибору. Тепер вони показують, що це режим, який бореться проти власної нації, проти власного народу, який винищує всіх. Яка підстава була давати 2 місяці ув'язнення, відкривати сталінські репресії проти тих журналістів, яких не добили, до кінця не забили, і тепер дали 2 місяці ув'язнення? Де були ті миротворці Лук'янов? Чого ви не писали, не брали на поруки? Ви приймали кримінально... ви ухвалювали кримінально-процесуальний кодекс, і Лук'янівське СІЗО звільнили від кримінальних авторитетів. Тепер я знаю, навіщо ви це зробили, щоб загнати туди політичних в'язнів. І тепер ми повинні розуміти, що з цим режимом жодних перемовин не буде. Я зараз дам слово. Але знаєте, я звернувся до генерального прокурора з тим, щоб було проведено розслідування стосовно інциденту, який трапився з журналістами на вулиці Банковій. Але потрібно враховувати, не хочу бути нічиїм адвокатом в цій ситуації. Але коли людину б'ють цеглиною по голові, важко, що від цієї людини можна очікувати. Але, не хочу бути нічиїм адвокатом.
Тому люди... я звернувся до генпрокурора, зрозуміло. Пане Владиславе, стосовно притягнення до відповідальності, стосовно проведення розслідування. Дякую. Як ви що кажете, пане Лук'яне, у нас мало часу, зараз буде часу. Що у нас є бажання припинити цю конфліктну ситуацію, мусимо ставитись до громади, до держави з відповідальністю. Дякую, дякую. Отже, сьогодні з відповідальністю... А я бачу, всі прийшли з олією. Сьогодні з відповідальністю... Якщо це така, така налаштованість, я не підтримую цю дискусію. З олією, але не з кров'ю. Я хотів би просто... Єдине, з кров'ю, пане Юрію, давайте ще хотів би сказати. Я бачу, з цеглиною. Люди, нас лякає партія регіонів, що вона така сильна, що вона всіх потопить в крові. Та не треба боятися цієї партії. Ні, ну ніхто не казав, що потоплять в крові, Юрію. Ну давайте не перепрошую. А Беркуту, це ви до крові закликаєте. Є 4 тисячі, 70 співробітників Беркуту. І це незаконне формування. І вже наступного року його не буде в Україні, так як не буде партії регіонів. І це не є протистояння політики з партії регіонів. Це є протистояння нації проти окупантів, які її захопили. І це не стояння на Майдані, це протистояння. Пане Юрію, ну давайте не будемо ображати справді окупанти і... Я знаю, що фашистська сила, неофашистська. І ми зараз є представниками. Друзі, бачимо. Давайте подивимося ще одне відео, яке ми не показували в нашій програмі, як діє український Беркут на вулиці Банковій зі звичайними громадянами. Ну, давайте дивитися. Дивіться, скільки ще ударів. І скільки людей їй нанесуть? Давайте просто порахуємо. Давайте просто порахуємо, скільки людей і скільки ударів вона отримає. Дивіться, скільки людей і скільки ударів нанесли. Оце ви навчили цей Беркут це робити. Це ви їх посилали. Це ваша найкраща мета. Це те, куди ви кидаєте державу. Я вважаю, це потрібно припинити. Так припиніть це, Беркут розпустіть, Захарченка в СІЗО Лук'янівське, Азарова на пенсію і в суд. І це заспокойтесь і подайте відставку. Складіть свій мандат. Ви не є представником суспільства. Захисників закону, так? Це ви так миритися хочете, так? Подивіться, і ще. Не дадуть допомоги, дивіться, чи живий, чи ні. Чи добити, чи не добити. Найцікавіше, як ну, Беркут перевіряв, чи жива людина пінком ноги. Причому так перевіряли всіх, я так розумію. Я хочу сказати, що всі в цій студії налаштовані на те, щоб продовжити ці безпорядки. Я проти цього. І з осудом ставлюсь до вашої позиції. Але... Я мушу вислухати те, що ви кажете. Пане Остав, ви забираєте усіх останні... Чи зрозумієте це питання? Забираємо останнє слово, будь ласка. Пане Владиславе, починаємо з Тараса Березовця. Сором вам. Так. Я думаю, що найголовніше з цього сьогодні має почати свій робочий день і влада, і опозиція – це перемовини. Тому що наступний етап, якщо... влада і опозиція не погодяться сісти за стіл переговорів і домовитися про компроміс. А рішення мусить бути компромісним. Тобто реалістичне. Відповідальність, наприклад, не всього уряду, а конкретно міністра внутрішніх справ, конкретно керівництва Беркуту, яке було причетно до цього звірячого побиття, яке ми бачили. В іншому випадку Україну, на жаль, очікує поява зовнішніх центрів управління. Фактично, ми це бачили в 2004 році, коли переговорами, скажімо, керували не українські політики, а тут були представники Європейського Союзу, Російської Федерації, які фактично виступили гарантами цього договору. Тому що світ, ми говоримо про західний світ і Росію, Україна починає втомлювати. І якщо вони не знайдуть порозуміння між собою, тут дуже швидко з'являться нові переговори. Дякую, Валерій Пацкан, прошу коротко. Після цього може лише один. Я не погоджуюсь з Тарасом. Чому? Виключно один пан міністр Захарченко, той народ, який стоїть на Майдані, не задовольниться цим. Це могло бути на вчора. Це могло бути як зняття якоїсь напруги. Зараз зовсім інші умови. І поки партія регіонів не скаже, на що вони готові піти, на які жертви вони зараз готові піти, тут і не буде ніякого компромісу. І на 100% погоджуюсь, це має бути день в день. Без затягування. Дякую, пане Степане. Дикунське суспільство, яке вимагає жертву. Потрібно вимагати розслідування і наказання винних, а не вимагати жертву якусь. Це помилкова, хибна позиція. Вибачте, колеги, з повагою ставлюсь до вас, але мусить бути позиція для того, щоб
розслідування, наказання винних справедливо у чіткій відповідності до законодавства. Жертву можна кинути, це не вирішує питання. Дякую. Якщо потрібно, щоб я став жертвою, давайте, я згоден. Пане Слава, не дай Бог, пане Степане, будь ласка. В 2004 році був унікальний інструмент, який став спільним договором, це прийняття нової конституції, яка відмовилась від одноособової авторитарної влади в одному центрі і розбалансувала ці системи в різних місцях. Сьогодні цього немає, адже владі треба йти на поступки і думати про нові реформи. Вона має запропонувати пакет політичних реформ, які суттєво змінить клімат в цій державі. Що цього не відбудеться, люди з Києва не підуть. Дякую. Пане Юрію, коротко. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це справжня революція гідності. І це справжній європейський вибір українців. Бо так в Європі громадяни захищають свої права завжди. Це захист Конституції, це захист держави. Інше питання, що ми бачимо, що там немає... От Владислав пропонує говорити, але пропонує говорити кийками того беркутівця. Ми не чуємо від них. Тобто вони потрапили в якусь ілюзію. Але завтра, я думаю, ще днів 2-3, ще маленький похід на Межигір'я, і ці ілюзії розвіються. І саме тому сьогодні в Гостомелі стоять заради євроінтеграції два російських військових літаки Іл-76, а в Озерному під Житомиром, кажуть, там вже статки Януковича тримають, щоб втікати. З цією владою вже немає Дякую. Про що говорити. Пане Володимире, зараз я дам фінальне слово. Ну, я дуже б хотів би, щоб, звичайно, ті політичні сегменти, які сьогодні є в Україні, щоб відчули свою колосальну відповідальність сьогодні з тим, що відбувається. Судячи з усього, послухав я сьогодні Лук'янова, вони до цього абсолютно не готові, до діалогу вони не готові, вони захищають свої ще позавчорашні позиції. І останнє, що хочу сказати, ще 3 тижні тому я майже не вірив у те, що після того, що зробив Ющенко із українським суспільством, із Майданом 2004 року, я не дуже вірив, що народ може піднятися. Він піднявся. І це наша найбільша радість. Тепер головне цю енергетику розумно використати. І в мирне русло. Пане Владиславе, але коротко, часу вже нема. Не дивлячись на сум, який в мене викликала дискусія в цій студії, все ж таки залишається надія на... врегулювання цієї ситуації. Я побачив, що змінилась позиція деяких представників цієї студії. І те, що вони дійсно більш реалістично сприйняли ситуацію. І ми розуміємо, що як не важко, але потрібно шукати шлях до компромісу. Безумовно, не можна виправдовувати винних. Але потрібно дивитись в майбутнє. І я сподіваюся, що надія на те, що ми вирішимо це питання, мусить бути головним джерелом нашої впевненості в нашому доброму, нормальному майбутньому. Дякую. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра о 20-й, а далі будуть новини. Залишайтесь на ТВ. До побачення. Всім дякую.